Добрий вечір, СТН. Стисло про головні події цього часу у студії Лілія Гулей. Майже роз'їхалися, але ще не всі. Містяни, що так тяжко діставалися до роботи вранці, у вечірню годину пік так само вистояли довжелезні черги на автобуси та маршрутки. І знову мало де дотримувались карантинних обмежень, як водії, так і пасажири. Маски спромоглися придбати одиниці, в аптеках їх і далі нема. У громадський транспорт сідало в рази більше людей, ніж 10 чи навіть 20. Дорога додому нині займає щонайменше 3 години. Ну, так мені 25 минут їхати до роботи з метро Лівобережна до Дворца спорту, а так мені через перекладні, через все прийшлося їхати, 2,5 години добирався. Ми пройшлися, виходить, чуть ли не з Арсеналки сюди, щоб добратися. Ну, пішочком пройшлись для здоров'я, це добре, в порядку, нормально, ну, влізти в транспорт невозможно. І ще гірша ситуація була вранці. Люди годинами стояли на зупинках. У салони забивалися так, що і двері подекуди не зачинялися. Урядовці припинили роботу метрополітену, аби захистити людей від потенційного зараження. Утім, як виявилось, лише збільшили цим небезпеку інфікування. Люди обурені і не розуміють, чому, запроваджуючи карантинні заходи, не подбали спершу, аби припинити і робочий процес. Ну, ось ви бачили, півчаса вже прождали, тепер ще жду. Отак добиралася рано, добиралася 2 години і зараз з Троєщини. Так у нас все робиться, все в нас правда. Те, що обіцяють, нічого ніхто не виконує. Метро – саме екологічний транспорт, де найбільше провітрюється краще, який обробляється санітарно. І з цим напливом людей, він би якраз би і по 20 людей би в вагони сіло би. Це по-перше. По-друге, де обіцяний транспорт, який дублює метро? Я чекаю вже півгодини 220-ту. Дивилися, як прийшов тільки що 220-й автобус. Він навіть сюдою не прийшов, і він був весь заповнений. А інших випадків у людей більш ніяк нема добратись на роботу. Я навіть не знаю, що робити в даній ситуації. Звичайно, краще було б чекати, але тоді тут можна простояти весь день. І, можливо, вдасться якось добратись на роботу, але ж як повернутися туди додому? Зважаючи на таку критичну ситуацію, мер Віталій Кличко звернувся до Кабміну, аби урядовці законодавчо примусили роботодавців перевести працівників, в яких немає нагальної потреби, на дистанційне виконання роботи. Я звертаюсь до Кабінету міністрів жорстко зобов'язати керівників установ і підприємств, де немає гострої потреби в присутності співробітників на робочих місцях. Перевести людей на віддалену роботу і контролювати виконання керівниками такого розпорядження. Інакше, ніяке закриття метро та інші обмежені заходи ситуації не врятують. І водночас міська влада шукає механізмів для відновлення роботи метрополітену, бодай в обмеженому режимі. Український корпус зараз розробляє спецзаходи, які повинні бути вжиті для того, щоб метро в обмеженому режимі, але все-таки запрацювало. Для цього потрібно буде просити Кабмін внести зміни до постанови, а також рішення Київради з приводу оплати цього проїзду. Карантин для усіх і не лише на папері, наголошують у міській адміністрації. Ефективність обмежувальних заходів на совісті кожного киянина. Заступник голови КМДА Микола Поворозник звернувся до батьків, аби не випускали дітей на майданчики. Діти мають залишатися вдома. І крапка. Місто і вся країна на карантині, а у дворах грають діти, чиї батьки ігнорують загрозу, на яку жорстко реагує весь світ. Почуйте мене, карантин – не канікули. Захистіть здоров'я власних та чужих дітей. Надзвичайну ситуацію оголосили у Київській області через високий ризик поширення коронавірусу. Київ вона не охоплює, бо рішення про введення надзвичайної ситуації у столиці може ухвалити лише Київська міська адміністрація. В області ситуацію класифікували як медико-біологічного, природного характеру, регіонального рівня. Від надзвичайного стану вона відрізняється тим, що не обмежує права і свободи людей. Під час тимчасового режиму працює гаряча лінія 0456-31-2046. Інформацію про COVID-19 та рекомендації щодо виявлення симптомів недуги надають півсотні лікарів.
Масова дезінфекція, столичні вулиці, мости, зупинки громадського транспорту, а також поручні у підземних переходах цілодобово обробляють автодорівці. На місцях, де найбільше людей прибирають кілька разів на добу, дороги чистять спецмашинами, у воду додають хлоровмісні речовини. Невдовзі почнуть і тротуари мити антисептиками. Разом із брудом, пилом, який є на проїзних частинах, на тротуарах, він під час руху автомобілів піднімається в повітря і може попасти пішоходам, пасажирам в дихальні шляхи. Тому саме в цю воду ми додаємо миючі засоби, які допомагають зв'язувати цей пиль, бруд і, можливо, віруси, і змиваємо його в зливову каналізацію міста Києва. В середньому витрачається 1 літра миючого засобу на 1 кубометр води. У Київському військовому госпіталі запідозрили коронавірус у пенсіонера Міноборони. До того, як він звернувся до медиків, чоловік мав зустріч із другом хворим на ГРВІ і дітьми, які живуть за кордоном і приїхали в гості. Пацієнта ізолювали, провели 2 експрес-тести, один з яких дав позитивний результат. Для підтвердження діагнозу взяли додаткові проби. Результати будуть протягом 3 робочих днів. І у Міністерстві охорони здоров'я підтвердили, серед хворих коронавірусом у українців є народний депутат. Це Сергій Шахов із групи «Довіра». Наразі він на амбулаторному лікуванні в умовах самоізоляції і запевняє, недуга почала відступати. Телефонну розмову з інфікованим депутатом мали журналісти Радіо Київ. Немає в цьому ніяких проблем. Це може стосуватися кожного українця. Те, що стосовно мого стану сьогодні, вже температури немає, я відчуваю себе нормально. 3 дні я хворів на температуру до 39, сьогодні температура впала. Лікарі викликав до себе, і вони брали аналізи 2 рази на грип, дав мінусовий результат. Те, що стосовно коронавірусу, взяли тести, але перед тим лікарі сказали, що в них немає тестування коронавірусу. І буде це відбуватися через державну лабораторію. Самоізолюватися на 14 днів тепер рекомендують усім членам Комітету Верховної Ради з екологічної політики та природокористування, а також тим, хто безпосередньо контактував з нардепом Сергієм Шаховим. Такий стислий огляд подій. Повна картина того, як у перший день Київ і Україна жили в умовах карантину в СТН о 21-й годині. Залишайтеся.